Восьмеро ужгородців отримали додаткову третю дозу вакцини від коронавірусу. Рішення про початок вакцинації третьою дозою у МОЗ видали минулого тижня. Це доза, яка має підсилювати дію попередніх, розповідають лікарі. Наразі це введення так званої додаткової дози регламентовано окремим наказом Міністерства охорони здоров'я. Відповідно, цим наказом затверджені рекомендації Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики. Бустерна доза відрізняється від додаткової дози, оскільки якщо ми говоримо про додаткову дозу, то ми вводимо її вже особам, в яких є скомпрометована імунна система. Якщо ми говоримо про бустерну дозу, то ми говоримо, що це підсилення у імунітету осіб, в котрих він вже сформувався. Третя доза наразі доступна не всім жителям області. Наказ МОЗ дозволяє ввести додаткову дозу вакцини групам осіб, які для цього мають підстави. Додаткову дозу можна буде вводити і потрібно вводити саме тим пацієнтам, котрих з тих чи інших причин ми думаємо, що імунітет не сформувався повноцінний. Тобто ми говоримо поки що за хворих з імуносупресією, з ВІЛ-інфікуванням. В подальшому, я думаю, що ці групи розширяться. Також скористатися можливістю можуть і медичні працівники, в яких уже пройшло півроку після вакцинації, і вони є в зоні ризику. Пропонують на вибір препарати Pfizer та AstraZeneca. Тим часом медики нагадують про важливість вакцинації від коронавірусу. Тільки щеплення може вберегти від важкого перебігу недуги. Є 4 види вакцини. AstraZeneca, Moderna, Pfizer Comirnaty і CoronaVac. Всі зберігаються згідно правилам зберігання. Варто додати, із січня в Україні мають розпочати робити третю бустерну дозу щеплення від коронавірусу. Однак точна дата старту ревакцинації наразі невідома.